Минулої доби єдиний обстріл з боку російсько-окупаційних угрупувань зафіксовано ще глибоко вночі. На Донецькому напрямку близько третьої години ночі ворог впродовж 45 хвилин вів вогонь по наших оборонцях з гранатометів, великокалібрених кулеметів та стрілецької зброї у районі населеного пункту Кам'янка. В результаті дій противника жоден український захисник не постраждав. На інших ділянках нашої оборони порушення режиму припинення вогню не спостерігалося. Ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України.